Сніг ще повністю не зійшов, а перше потепління вже відкриває сумну картину. Гори непотребу вздовж дороги на Виноградівщині. Що веде зі столиці Близнюків, з Великої Копані до Малої Копані, показує безгосподарність. Предмети повсякденного вжитку, старі телевізори, унітази та сміття від будівельних матеріалів, пляшки від пива та алкогольних напоїв, дитячі підгузки. Це все можна знайти вздовж дороги у лісосмузі. Мають бути певні органи влади, більш контролювати цю систему, більші штрафи накласти, а ве, щоб забирало, працювало, а не вони знають і по 2-3 місяці не заїжджати у село, а люди, то праздники були, тепер людей сміття назбиралося, вони знають, що з ним робити, і так їдуть, та хоч в мішках і викинуть. Лісівники кажуть, є такі місця, де роками не можуть навести лад і вивезти сміття. Одного дня приберуть, а на інший день все повторюється. Обурюються, люди не поважають свій край, в якому живуть і виховують дітей. Адміністративна відповідальність на порушників не діє, та її механізми недосконалі. Жорсткі закони наказувати, ну і треба забирати мусор від людей. Людям нема де дівати побутові відходи, то пластмаса, стекло, то нема де дівати, то однозначно його не спалиш, не закоплиш. Його треба забирали, переробляли. Засмічення довкілля – тема не нова. Гори непотребу говорять нам про те, які господарі живуть у наших мальовничих та гірських селах. Лісівники вкотре звертаються до громадян з проханням залишатися людьми на фоні природи і заодно попереджають. За засмічення Державного лісового фонду передбачена адміністративна відповідальність і штраф – від 450 до 800 гривень.